телеглядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На алеї зірок Тернополя 5 нових імен. Бронзову зірку відкрили також медичній спільноті міста. У Чортковій, Бережанах і Бережанському районі з 1 вересня школярі вчитимуться дистанційно. З понеділка ці населені пункти в червоній карантинній зоні. У Тернополі відкрили бронзовий макет ратуші, яку під час Другої світової війни зруйнувала радянська авіація. П'ять нових зірок відкрили на алеї зірок в Тернополі. З них 4 іменні – художника Євгена Удіна та його дружини, режисера Ореста Савки, письменника Олександра Смика, телеведучого та волонтера Сергія Притули. Ще одну присвятили медичній спільноті міста. Як відкривали зірки, бачила Анжела Шова. Тернопільська алея зірок на вулиці Сагайдачного. До сьогодні тут було 26 зірок, тепер їх 31. Першою відкрили зірку заслуженому художникові України, графіку, мистецтвознавцю Євгену Удіну та його дружині. Одна з іменних зірок відтепер належить телеведучому волонтеру Сергію Притулі. Він відкрив її разом зі своїм сином. Коли мав якісь можливості щось робити, не нехтував такими можливостями. І, можливо, хтось, дивлячись на мої потуги на тих чи інших фронтах роботи, можливо, для когось це стане прикладом. Якщо це когось буде надихати, то я дуже тим тішуся. П'яту колективну зірку присвятили медичній спільноті Тернополя. Її відкрили начальник міського управління охорони здоров'я Василь Данчак та медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. Це визнання того внеску медичних працівників, який ми завжди творили. І сьогодні в такий складний час ми продовжуємо стояти на передовій, надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Усім номінантам вручили сертифікати на володіння іменними зірками. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Імена нових зірок затвердили на виконкомі міськради 15 липня цього року. Пропозиції подавали громадські організації та творчі спілки міста та депутати, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Нагадаю, алею зірок відкрили 28 серпня 2011 року. Першими на ній розмістили зірки, присвячені Ігорю Гереті, Анатолію Горчинському, Борису Демкові та Івану Марчуку. Торік алею поповнили 4 бронзових зірки, з них 3 іменних, які присвятили ведучому Ігорю Пелеху, директору народної ігрової капели «Зоринка» Ізидору Доскочу та багаторазовому чемпіону країни Європи та світу Андрію Пушкарю. Четверта зірка була присвячена 30-річчю громадської організації Тернопільського міського товариства «Вертеп». Щороку під час святкування Дня міста на алеї відкривають бронзові зірки тернополянам, які зробили внесок у розвиток Тернополя. Це митці, священники, лікарі, науковці, будівельники та меценати. Виготовляють зірки для Тернопільської алеї у Львові за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка. Зараз на алеї разом із сьогоднішніми зірками є 31 зірка. Серед них волонтерська зірка та зірка воїнів АТО та добровольців АТО. Навчання в школах Бережан, Бережанського району та Чорткова розпочнеться дистанційно. Таке рішення прийняли на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій через те, що ці міста та район з понеділка будуть у червоній карантинній зоні, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, в інших містах і районах діти підуть до шкіл з 1 вересня. Якщо жовта і помаранчева зона, отже, наші діти йдуть до навчальних закладів і навчатимуться у закладах, у приміщеннях шкіл. Хочу зазначити, що перші дзвоники мають проводитися відповідно до рекомендацій МОЗу та МОНу для учнів перших та 11 класів. Але велике прохання, дає велика кількість перших класів, тобто 2-3 і більше на паралелі, то перший дзвоник проводити тільки для учнів
учнів перших класів. Хочу наголосити, щоб ці перші дзвоники проводилися тільки для дітей, без участі батьків, дідусів, бабусь. Також, де райони міста обласного значення знаходяться у червоній зоні, навчальний процес рекомендовано розпочати дистанційно. Також хочу десь наголосити, що не варто переносити навчальний процес через 2 тижні, коли закінчуватися карантин буде. Адже ми ніхто не знаємо, як пройде цей період, тобто 2 тижні, і де через 2 тижні знаходитиметься той чи інший район чи місто обласного значення. Інформацію про початок навчального року дистанційно підтвердив голова Бережанської райдержадміністрації Олег Захарків і міський голова Чорткова Володимир Шматько. Як розповів Володимир Шматько, в Чорткові діти підуть до школи з 15 вересня. Також у місті з 1 вересня громадський транспорт працюватиме в режимі спецперевезень, а ресторани, кафе та ринки закриють на 14 днів. Більшість районів Тернопільщини з понеділка будуть у помаранчевій карантинній зоні, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. З його словами, це пов'язано з тим, що на Тернопільщині перевищений показник захворюваності. Для зеленої зони він має становити 40 нових випадків на 100 тисяч населення, а в нашій області він становить понад 180. Чортків, Бережани та Бережанський район віднесені до червоної зони. Місто Тернопіль, Бучацький, Гусятинський, Заліщицький, Збаразький, Козівський, Лановецький, Монастириський, Теребовлянський, Тернопільський та Чортківський райони віднесені до помаранчевої зони. В жовтій зоні в нас знаходяться Борщівський, Зборівський, Підволочиський, Підгаєцький та Шумський райони. За словами Володимира Паничева, відповідно до вимог зеленої зони, в громадських місцях потрібно одягати захисну маску, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів в громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні карантину мають обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Окрім цього, там діють ті ж вимоги, що й у зеленій зоні. У помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація, мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. І в червоній карантинній зоні забороняється робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти та діяльність розважальних закладів, кафе і ресторанів. За останню добу COVID-19 виявили в 234 жителів Тернопільщини. Це майже на 100 більше, ніж вчора. І найбільше за час епідемії, розповів епідеміолог Володимир Паничев. У Тернополі виявили 43 хворих. Також нові випадки зараження є у всіх районах області. Зараз на карті ви бачите, скільки хворих зареєстрували в кожному із них. Померли від ускладнень на Тернопільщині 3 людей, розповів епідеміолог Володимир Паничев. Чоловік віком 73 років в селі Рекшин Бережанського району. Окрім COVID-19, в нього була супутня серцево-судинна патологія. Помер чоловік 59 років в СМТ Гусятин. Жінка 76 років померла в Теребовлі, в Теребовлянському психоневрологічному інтернаті. Окрім основної патології, мала ще серцево-судинну патологію. Одужали від COVID-19 ще 56 осіб на Тернопільщині. Це на 23 людини більше, ніж учора, розповів Володимир Паничев. За його словами, в обласному лабораторному центрі за добу провели 1287 досліджень методом ПЛР. Загалом за час епідемії на Тернопільщині захворіли 5474 людини, видужали 2952 людини і померли від ускладнень 64. В Україні за добу хворобу підтвердили в 2438 людей, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових випадків у Києві – 251, далі йде Харківщина – 242, а потім Тернопільщина – 234. Загалом від початку спалаху маємо понад 114 тисяч офіційно хворих, майже половина людей вже одужали, а понад 2000 пацієнтів померли, розповів Степанов.
Монумент Святої Покрови відкрили на подвір'ї музею національно-визвольної боротьби в Тернополі. Його виготовили з бронзи, розповів директор музею Євген Філь. За його словами, вартість скульптури – 60 тисяч доларів. Ці кошти надала українська діаспора з Канади, каже Євген Філь. В Канаді проживав Степан Шпак, наш житель з Бучичини. Коли він вмирав, він заповів кошти на виготовлення такого пам'ятника. А скульптор Кулик з Львівщини, який, ви знаєте, його, він робив пам'ятник Васильку, князю Васильку в Теребовлі, він також робив в Торонто, багато Шевченку, Франку, князю Володимиру робив за кордоном. Він взявся за реалізацію, виготовив цей монумент, але, як вже ви чули, на жаль, в грудні він помер. І Володимир Цесарик довершив, ну, але проект вже був весь реалізований. І Володимир Цесарик вже разом з майстрами ми тут вже довершили встановлення, ну, довершили реалізацію даного проекту. Божу матір вважають покровителькою українського козацтва та вояків Української повстанської армії. Макети зброї та костюмів часів Київської Русі, козацтва та Української повстанської армії показали на театральному майдані Тернополя. Виставку назвали «Звитяга героїв». Поруч проводили майстер-класи з фехтування та стрільби з лука. Тернополяни також могли покататися на конях. Співорганізатор Богдан Бутковський каже, експонати для виставки зібрали члени клубів історичної реконструкції, патріоти гарнізон, а також Тернопільський молодіжний методичний центр. Ми місяць готувалися взагалі-то до театралізованого дійства по відтворенню козацьких звитяг, але оскільки зараз трошки карантинні такі заходи, то ми це все скоротили до експозиції. Цей захід покликаний показати наших предків, якими вони були героями, як вони справді любили свою країну, як її захищали, і надихати сучасників, в тому числі підростаюче покоління. Понад 50 осіб долучилися до 10-го художньо-мистецького пленеру «Крізь роки, крізь століття. Тернополе живе». Його приурочили 480-й річниці Тернополя, розповів організатор заходу, заслужений художник України Євген Удін. Учасники працювали в двох номінаціях – живопис та графіка. Як це було та що малювали художники – дивіться. Це вулиця Валова. Тут тернополянка Катерина Семенів працює над графічним малюнком. Дівчина навчається у Львівській академії друкарства. Вона розповіла, чому саме цю локацію обрала для роботи у номінації графіка. Я малюю вулицю Валову, тому що вона більш цікава, на ній є багато цікавих деталей, які можна передати у малюнку. Студентка Тернопільського педагогічного університету Наталя Касьян у пленері бере участь вдруге. Дівчина малює вулицю Сагайдачного. Каже, це буде акварель. Я поки що промальовую рисунок. Це є важливий етап навіть у живописі. Тут я вже майже завершила з будинками, промалюю квіти. Далі буду працювати кольором, поступово набирати тони, світло, тінь. Організатор заходу Євген Удін розповів, хто бере участь у ювілейному пленері. Діти, які приймають участь, вони діляться на по віку. У нас є дві категорії – до 18 років і після 18 років. Багато локацій, значить, починаючи від центру, вулиця Волова, Костюл, площі, набережна наша локація, далі старий парк, новий парк. В тих роботах буде відношення юних художників до Тернополя. Також сьогодні відкрили виставку картин учасників та наставників попередніх пленерів у Тернополі. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Організатор пленеру – громадська організація «Євген Удін і компанія», розповів Євген Удін. За його словами, проводять пленер для того, щоб розвивати художні здібності дітей та молоді. За 10 років у пленерах взяли участь понад 500 художників. На розі вулиці В'ячеслава Чорновола та бульвару Тараса Шевченка відкрили бронзовий макет ратуші. Це п'ята робота тернопільських архітекторів під час проєкту «Бронзовий Тернопіль», розповів архітектор Володимир Кріса.
Макет також в сотому масштабі виконаний, так як і всі інші макети вже виконані. На цьому макету були використані історичні фотографії. На жаль, ми не мали жодних планів цієї будівлі, щоб відтворити задні фасади. Також були використані кадастрові плани Тернополя, щоб визначити саму довжину фасадів. І я зробив 3D-модель. На основі цієї 3D-моделі була знята форма, тобто роздруковано на 3D-принтері фасади цінні оці, вежа. Знята форма і відлито у Львові у ливарні. Також відкрили довоєнну мапу Тернополя 1925 року та 9 стовпців із ключами та зображеннями будівель, які були знищені під час Другої світової війни, розповів скульптор, куратор проєкту Дмитро Мулярчук. Якраз вибрали найбільш вагомі ті об'єкти, які були зруйновані до війни і після неї. Об'єкти найосновніші, що ми вибрали, це парафіяльний єзуїтський костел, новий замок, синагога, культове староство в центрі міста, монастирська церква, то, що ми кажемо, на Рогатці церква, залізничний вокзал, він центральна частина була повністю зруйнована, він перебудований фактично. І гімназія, перша гімназія, яка зараз на нинішній вулиці Сайдачна стояла. Багато що ми дійсно зараз зафіксували з назви мікрорайонів, точніше місцевостей Тернополя, які тоді існували, і тоді в народі називалися тими такими словами, які ми може зараз вже не згадуємо, тільки старі старожили це можуть пам'ятати. Ратушу в Тернополі побудували 1 вересня 1872 року. У будівлі знаходився Тернопільський магістрат. У 1884 році над ратушою звели вежу, яка слугувала протипожежним постом. У квітні 1944 року під час Другої світової війни будівлю зруйнувала радянська авіація, розповів Дмитро Мулярчук. Нагадаю, у 2016 році поблизу архікатедрального собору відкрили макет центральної частини Тернополя початку 20-го століття. У 2017 році навпроти центрального універмагу встановили макет парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі, який раніше був на місці магазину. У 2018 році бронзовий макет першої тернопільської гімназії. І минулого року на вулиці Руській у Тернополі встановили бронзову модель колишньої площі Ринок, повідомив заступник міського голови Тернополя, ініціатор проєкту Леонід Бицюра. Всі пам'ятки під час проєкту «Бронзовий Тернопіль» виготовляють за гроші меценатів. Скільки на це витрачають? Ініціатор проєкту Леонід Бицюра не повідомляє. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.